Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Вчора більше 150 безпілотників, сьогодні повторна атака. Телеграм-канал окупантів істерять. По Москві прилетіло 45 безпілотників, 12 ракет та 4 балістичні цілі. Вперше Україна з Курська вдарила атаком Сум прямо по Москві, кричать пропагандисти та воєнкори в паніці. Пишуть, що нібито усе збито, але росіяни так завжди говорять, ось що пишуть партизани на місцях. Першою хвилею безпілотників ми обезброєні. Били їхні ППО. 27 безпілотників було збито, решта попали у ціль. Одразу після цього у цілі попали усі ракети, поки ППО перезаряджалось. Телеграм-канал «Топор помсти» зазначає, що цілями були аеродроми, казарми, залізничні вокзали, також Червона площа. Фіксуються пожежі, виклики швидких до місць, куди ЗСУ нанесли удари. Найбільше дісталося аеродрому Шереметьєво, де підірвали склад із шахедами. Крім того, на Московському вокзалі палає ешелони з танками та реактивною артилерією та іранськими ракетами. За ніч понад 200 загиблих окупантів, а також удари по світлу та енергетиці. Горять підстанції на різних вулицях. Півстолиці окупантів без світла. Ракети та дрони цієї ночі били по наведенню росіян, які виступають проти режиму Кремля. Крім того, знову загорівся дах мавзолею. Телеграм-канали пишуть про його підірвали партизани. Все більше коригувальників серед самих москвичів наводять на жирні цілі. Паралельно з цим вночі в російському Підмосков'ї пролунали вибухи. Очевидці повідомили про спалах та пожежу з боку електропідстанції у Литкаріно. Пишуть про велику кількість загиблих поблизу військової бази того ж самого Литкаріно. Більше подробиць про результати нічної атаки дронів на регіони Росії з'явиться протягом дня. Проте вже очевидно, що були атаковані аеродроми у різних регіонах Російської Федерації, а російська протиповітряна оборона, як завжди, працювала дуже невміло. Про це сказав речник Української добровольчої армії Південь Сергій Братчук. Ми бачимо ситуацію, яка склалася, зокрема, у Раменському, що до житлових будинків збивають. Намагаються, принаймні, збивати над житловими будинками, тому падає саме на житлові будинки. Ми ж чудово розуміємо, що ці безпілотники летіли на аеродром Жуковський. Пролітали мимо, але, бачите, вирішила російська ППО, що немає чого мешканцям спати, нехай прокидаються, коментує Братчук. На його думку, москвичі після сьогоднішньої атаки мають дякувати за її наслідки окупованому Криму, оскільки саме туди стягують усі системи ППО, а Москва виявляється беззахисною. Братчук вважає, що для масованої атаки по Росії було використано понад 100 безпілотників, навряд чи все вдалося збити. Аеродром у Жуковському там збивали з літно-посадковою смугою. У Тульській області збивали підприємством паливно-енергетичного комплекту. Ми бачимо, що ці бойові комарі обирають об'єкти, які є законною військовою ціллю, сказав Сергій Братчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!